всім величезний привіт. У нас реально похолодало, температура просіла на 12 градусів, з'явився настрій зварити справжній гороховий суп з копченостями в казані. Приєднуйтесь до нас. Поїхали! Для горохового супу наступні продукти нам сьогодні потрібні. Горох, який я попередньо замочив на ніч, копченості ребра, підчеревина і мисливські ковбаски, цибулька, морква, часничок, зелень укропу і картопля. Для початку нам необхідно запалити вогнище і нагріти наш казан. Наш казан нагрівається, а ми йдемо нарізати наші копченості. Як я казав раніше, у нас три види м'яса сьогодні. Свині ребра, підчеревина і мисливські ковбаски. Ребра ми будемо варити в воді, а підчеревину і мисливські ковбаски попередньо обсмажимо. Тому нарізаємо підчеревину. Так, я її наріжу ось такими шматочками. Всі ці копчення домашнього приготування. Нарізали. Тепер наріжемо мисливські ковбаски. Ось такими шматочками. Ковбаски ці, вони такі не сухі, м'якенькі, для обсмаження якраз саме те, що має бути. Копчення нарізані, беремо з собою соняшникову олію і йдемо до нашого казана. Так, казан нагрівся. Наливаємо олію. Так. В казан я налив 150 мл приблизно олії. Вона вже нагрілась, я закладаю наші копчення. Їх треба трішки обсмажити. Наші ковбаски і копчене м'ясо смажиться, а ми швиденько нарізаємо цибульку. Цибуля нарізана. Повертаємося до казана. О, красота! Подивіться, як тут це апетитно і красиво. Зараз олійка візьме в себе всі аромати копченого м'яса та ковбаси. І після цього вона всю смакоту передасть нашим овочам. Як я казав попередньо, мисливські ковбаски повинні бути м'які. І під час обсмаження вони стають такі, які мають бути, і в супі будуть тільки доповнювати весь цей м'ясний набір продуктів. Наші копчення вже обсмажились. Достаємо. Подивіться, які вони красиві і апетитні. Так, чудово. Тепер це максимально ароматне масло ми закладаємо нашу цибульку. Поки цибулька смажиться, ми швиденько нарізаємо моркву. Так, морква нарізана, йдемо до казана. Подивіться, яка красива цибулька у нас буквально за лічені хвилинки вийшла. Додаємо до неї моркву.
Так, смажемо цибулю з морквою. Так, наша піджарочка вже готова. Достаємо її. Супер. Тепер мені трошки забагато тут масла залишилося, я його заберу звідси. Заливаємо в казан воду. Забираю все зайве з водички. Закладаю в казан оці два дуже красивих і апетитних шматочка ребра. І чекаємо закипання води. Водичка закипає. Друзі, взагалі правильно заливати гарячу воду, кип'яток, але зараз вдома немає світла, тому були змушені залити холодну воду. Вода закипає, збираємо пінку, не забуваємо про це. І так, наша водичка вже закипіла. Настав час закладати горох. Я його попередньо замочив, він в мене простояв в воді годин 7-8, я його спробував, він уже трішки розм'як, тому і варити будемо орієнтовно 40-50 хвилин. Горох майже зварився, настала черга нарізати картоплю. Заливаю воду. Наріжу такими невеличкими шматочками, щоб вона максимально швидко зварилась. Так, я достаю наші ребра, хочу їх нарізати порційно. Горох гарно розварився, це класно. Так, тепер закладаю картоплю. Трішки примішуємо, більше робимо вогонь. Все. Варимо хвилин 15-20 до готовності картоплі. Нарізаємо ребра. Хтось полюбляє знімати м'ясо з кістки, а мені все-таки більше подобається взяти шматочок ребра на кісточці і з'їсти з супчиком. Дивіться, які вони апетитні і красиві. Так, повертаємо нарізані ребра в казан. Картопелька вариться. Зараз ми швиденько наріжемо наш часничок і зелень. Так, укропчик нарізали, тепер нарізаємо чесничок.
підсмажимо гріночки. О, для нашого супчику смачнючого. Так, картопля зварилась. Достаємо ребра. Так. Так, все. Беремо звичайний погружний блендер і робимо суп-пюре. Збиваємо всі інгредієнти в казані. Друзі, подивіться, яка у нас консистенція вийшла. Справжній суп-пюре. Я люблю, коли горох і картопля максимально подріблені. І щоб був саме пюре суп. Тепер я повертаю наші ребра в наш супчик. Інше, бачите, трошки підкипає. Вогонь у нас мінімальний. Повертаємо наші ковбаски і підчеревинку. Так, тепер закладаємо нашу зажарочку. В самому кінці закладаю укропчик і чесничок. Все це гарно перемішуємо. В самому кінці я солю наш суп. Так, думаю, цього буде достатньо. Звичайний мелений перчик. Ось так. Ще раз перемішуємо. Закриваю кришкою і даю ще буквально хвилин 10, щоб він постояв, щоб він настоявся максимально, щоб всі інгредієнти між собою поєднались, і будемо коштувати. Нарешті наш супчик вже готовий. Ці аромати, які тут стоять, просто передати неможливо. Мені дуже шкода, друзі, що сучасні технології не передають через відео всі ці запахи і цю атмосферу. Ну що, подивіться, яка тут у нас краса. О. Так. Ну що, я накладаю і будемо пробувати. Покладемо реберце обов'язково. Ковбаску, м'яско. Ось так. Ну що, підемо куштувати. Немає змоги більше терпіти, куштуємо. Друзі, ідеальна консистенція, саме таку полюбляю в гороховому супі, смак копченого м'яса, копчених ковбасок, смак чесничку. Як на мене, це просто ідеально. Це дуже смачно, однозначно рекомендую до приготування. Друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!